Три рази на день з гарячими стравами, випічкою, овочами, фруктами та напоями. Так харчують пацієнтів, хворих на COVID-19 у Хмельницькій інфекційній лікарні. На сніданок ми стараємося давати каші різного виду, йде до каші чай, салат, чай і відповідно яйце. На обід йде перша страва – це суп, потім каша, чи також чи голубці, чи вареники. І ще, виходить, на вечеру також йде молочні йдуть продукти або каша. Харчування ковідних пацієнтів – це цілий процес. По-перше, враховуються індивідуальні особливості хворих. Щоденно нам з відділень подають порційні вимоги, де вказують кількість хворих і які дієти їм призначені. Я тоді роблю загальну зведену відомість і по цій зведеній відомості вже складаю безпосередньо щоденно меню. От на сьогоднішній день у нас на лікуванні 121 хворий, з них 55 чоловік в нас на пиріжках з м'ясом, 34 порції в нас каші гречаної з тюфтелею м'ясною і 32 порції картопляного пюре. По-друге, змінилася і сама подача страв. Вони тут готують, роздають першу страву, другу страву, і тоді ставлять їх в лотки і передають молодшій медсестрі по палатах. Пацієнти з діагнозом COVID-19 можуть харчуватися і домашньою їжею. Процес передачі харчів для рідних теж має свої особливості. Важливо, аби продукти зберігалися в одноразовому посуді, адже його не повертають. Ця корзина стоїть в нас на прохідній, приносять передачі для хворих, підписані, згідно якого прізвища, ім'я по батькові, в якому відділенні знаходиться хворий. Ми збираємо цю корзину, відповідно, в якому корпусі лежить хворих, і наша передатчиця підвозить їх до відділення. Самі ж медики розповідають, під час хвороби потрібно споживати різноманітну їжу, включаючи фрукти та овочі. На противагу радять відмовитися від смаженого, гострого та алкоголю. Не забувати також треба, що і злаки, які містять ці складні вуглеводи, вони також корисні для нашого організму. М'ясо бажано легке, це біле м'ясо, це курка. Сіль, спеції треба обмежувати, оскільки сіль вона затримує воду і відбувається і набряк м'яких тканин, і набряк взагалі і в легенях той набряк, який нам не бажано для хворих на коронавірус. І хоча жодна їжа чи дієтичні добавки не можуть повністю запобігти зараженню або вилікувати хворого на COVID-19, здоровий раціон украй важливий для підтримки імунної системи.